Посадити дерево – одна з найпочесніших справ у житті кожної людини. А якщо це дуб, то пишатися можна все життя. Близько 60 дубів різного виду висадили на вихідних у міському парку імені Кожедуба. Хто створив дубовий гай, розкаже Ірина Котлярова. Свіже повітря, усміхнені й щасливі обличчя. Керівництво і працівники групи компаній «Технологія» з сім'ями, дітьми і рідними зібралися у свій вихідний на чудову справу – висадку дерев у парку. Це спільний проект групи компаній «Технологія», головна мета якого – створити добру справу для сумчан і міста. Ця ідея більше за все сподобалася дітлахам. Знаєте, малечі дуже цікаво, як посадити те деревце, спостерігати, як воно разом з дитиною росте, потім часом прийти з батьками, з дітьми, з онуками і відпочити біля цього дерева, яке прикрашає наш парк. Представники Гуала Глоджерс Україна домовилися з представниками Зеленбуду міста і керівництвом парку. Їм виділили місце, де висадили на 4 запланованих ділянках по 14 дубків кількох видів. Червонолистий, звичайний, пірамідальний, дуб великоплідний і черепичний. З представниками Аграрного університету уклали договір про те, що вони допоможуть висадити і будуть доглядати за деревами. Тепер приїхали створити підпори для укріплення саджанців. В наше смутне таке тяжке время дуже хочеться позитива. І от цим позитивом якраз було пропозиція молоді посадити дерево. Посадити дерево, ви ж розумієте, це завжди добре. А коли молодь так хоче зробити, то ми дуже-дуже з руководством цьому добре віднеслися і, звісно, вирішили їм допомогти. Руководство підтримує це справа. Я знаю, що і сама компанія Гуала висаджує багато во всьому світі, не тільки ми, во всьому світі висаджує багато дуже дерев. Тому це перший шаг, і дай Бог, щоб він був не останній. І дуже приємно, що добре віднеслися до цього і Зеленстрой, і руководство цього парку, з яким ми теж вже познайомились, подружились. Така гарна справа, як висадка дерев, сподобалася всім учасникам процесу і надихнула керівництво на наступний проект – висадка ліщини в парку. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини СТС.